форма дитячого харчування, і згідно цього поштовху була затверджена регіональна програма «Дітям Полтавщини якісне харчування» минулу п'ятницю на сесії обласної ради на 2021-2024 роки. Планується загалом виділення коштів 54 мільйони, з них 40 мільйонів з обласного бюджету. На що будуть витрачатися ці кошти? Це ремонт харчоблоків, опорних закладів шкіл Полтавської області, це закупівля технологічного обладнання, проведення вибіркових лабораторних досліджень, тому що такі дослідження не проводяться, тому що немає на це коштів в шкільних закладах, а так вибірково ми зможемо контролювати ту сировину, яку або що у нас годують дітей області.